що зараз? В чому зберігати валюту взагалі? Чи переходити на криптовалюту, наприклад, в принципі, не користуючись паперовими грошима? Ну, бачите, скрізь ризики. Національний банк зробив дуже несподіваний крок, підняв облікову ставку до 25, і тим самим створює додатковий попит на гривню. І тим самим він збиває девальвацію гривні. І на певний час буде стабілізація. На мою думку, вона буде десь навколо 34-35. Певний час буде триматися такий курс рівноваги. Але ви знаєте, Національний банк не допускає на міжбанківський ринок гравців, які не займаються критичним імпортом. І чим більше він буде запускати сюди гравців, тим небезпечніша ситуація для курсу. Тобто ми стаємо заручником політики Національного банку, і значить і уряду, з одного боку, а з іншого боку наших партнерів, наших донорів. Я би рекомендував уряду і Національному банку, щоб не менше 50% допомоги валютної, які вони отримують, вони викидували на міжбанківський ринок. І таким чином підтримувало би стабільний курс гривні. І я думаю, що от курс навколо 34-35 протримається певний час, декілька тижнів. А далі все буде залежати від нової інформації. Будемо ми перемагати, гривня може і далі посилюватися. Приймуть наш план, як перемогти Росію за 100 днів. Тобто взагалі може і 30 бути. Залежить від цін на нафту, на газ. Тобто дуже багато складових. І тому зараз ніхто не може сказати про курс, що я би радив. Якщо у вас дуже багато гривні, так, то за курсом 34-35 можете поміняти їх на долар. Ви можете і прогадати, якщо Україна буде перемагати. Якщо ви не вірите, що ми можемо себе взяти в руки і наших західних партнерів і примусити їх оперативно перемогти Путіна, не розтягувати це, то тоді можна більше гривні обміняти на долар. Але я раджу робити витрати в гривнях, тому що це пожвавлює економіку. От я завжди даю поради. Бідні люди, економте, там десь $100 зберігайте, 200, а багаті люди, у яких є якісь надлишки, купуйте, будуйте. Тим самим ви даєте поштовх до економічного зростання. На жаль, ці поштовхи гаснуть, тому що немає акселератора. Це впевненість в завтрашньому дні. Це от приток валюти має бути більше. Якесь позбавлення економічне. От таких додаткових стимулів немає, тому ми маємо якось себе підтримувати. Пане Олександре, загальні... з того, на що розраховувати, до чого чекати, так загалом, і ми про ціни на пальне, і про долар, чи вони можуть в якійсь перспективі ближче повернутися, принаймні, до того довоєнного, до вартості 23 лютого, умовно? Тому що, пам'ятаю, всі наші кризи, скільки їх було, кожного разу зростав долар, зростав, і він ніколи не повертався до попереднього рівня перед кожною кризою. Тому чи можна сподіватись на повернення, чи нам вже готувати, що цей курс, він стабільний, нижче цього не піде, ці ціни? Дива можливо, да? От давайте уявимо цілком реалістичну ситуацію за умови політичної підтримки не тільки України, але ключовими партнерами. Ми перемагаємо до вересня. Раша отримує поразку жорстку. Наша перемога – це не, я повторюю, це не тільки вибити за кордони рашистів, але і примусити їх сплачувати репарації. Це дуже важливий момент. Я порахував 3-5% ВВП Раші. Замість того, щоб вони витрачали на
зброю будуть виплачувати Україні. Це десь солідна сума, декілька мільярдів щомісяця. Тобто це допомога. Далі притягнути до відповідальності політичні діячі, інформатори, ну, інформаційні кілери рашистські. Раша має бути демілітаризована і позбутися ядерної зброї. От якщо таке станеться і підуть масово інвестиції в Україну і допомогу, то цілком можливо, що гривня може відкотитися до 30 гривень за долар. Я не вірю, що більше, тому що інфляція почалася, так. Але от, ну, це майже диво, да? Якщо все буде традиційно, от протримається певний час, я сподіваюся, до кінця літа, отакий курс 34, 35, 36, а далі, на жаль, може і далі повсти. Але українцям треба готуватися жити от в курсовому просторі десь 30, ну, 3 так візьмемо, 40. Це реалістично. Це без катастрофічних якихось ударів по Україні, без катастроф.